Багатоповерхівці за адресою Макарова, 44, вже більше 20 років. Раніше її обслуговувало приватне підприємство ВВ. Проте в 2011 році жителі будинку вирішили відмовитись від їх послуг та створити ОСББ. Адже за час роботи фірми будинок перейшов до занедбаного стану. Підвальні приміщення були майже повністю затоплені нечистотами, а прибудинкова територія залишала бажати кращого. Самий будинок він був також ні ремонтні, не виконувалося. Підвальні приміщення були затоплені, так як перед передачею будинку, коли була приходила прийомна комісія, навіть не можна було зайти в підвальне приміщення, щоб оглянути ті комунікації, які там знаходилися. Хоча теоретично попередній балансоутримувач перед передачею будинку повинен був провести капітальний ремонт, проте на практиці людям довелось прийняти будинок в такому стані, як він є. За словами голови ОСББ, отримати будинок у власність об'єднання після капремонту – це утопія. А ось привести його спільним зусиллями до належного стану цілком реально. У будинку були зроблені у всіх під'їздах косметичні ремонти, були поставлені пластикові вікна майже у всіх під'їздах. Було облагороджено трошки прибудинкову територію, була помінена майже у всіх під'їздах, там 80% каналізації, були помінені центральні крани водопостачання, холодно-гарячого теплопостачання, так як тоді вони взагалі не перекривалися. Ну і взагалі територія будинку, вона стала набагато кращою. Квартплати, що надходить на рахунки ОСББ, цілком вистачає для покриття витрат на поточні ремонти. Що ж стосується капітальних, то тут на допомогу ОСББ приходять різноманітні муніципальні та державні програми. Минулоріч за допомогою муніципальної програми сталого розвитку на Макарова, 44, встановили 6 теплових лічильників з регулюванням, що дозволило вдвічі знизити витрати на опалення. Аби заощаджувати ще більше, надалі тут планують зайнятися утепленням фасадів будинку. Також за найближчі декілька років хочуть замінити будинку і електромережу, центральні стояки гарячого та холодного водопостачання і перекриття по них. Як стверджує Сергій Оліфер, цілком зрозуміло, що будь-які реформи та зміни лякають. Проте він на власному досвіді пересвідчився, що ОСББ є найкращою та справді дієвою альтернативою ЖЕКам. Владислав Остецюк, Вікторія Дмитренко, Вадим Дроздюк, випуск новин.